Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Житомир». Як завжди у цей день і час ми в вечірньому ефірі зустрічаємося із лікарями з різних питань щодо збереження здоров'я. Ми працюємо за організаційної підтримки обласного центру здоров'я та спортивної медицини. Сьогодні ми поговоримо про нагальне, те, що стосується чи не кожного у тій чи іншій мірі. Від чого болить голова, хапає серце, чому ми стаємо забудькуватими та стомленими? Судинна патологія – така наша тема. У нас у студії лікар-невролог кардіодиспансерного відділення обласного консультативно-діагностичного центру, обласний позаштатний невролог управління охорони здоров'я Наталія Герасимчук. Ми у прямому ефірі, тож до нас можна подзвонити і спитати у пані Наталії про все, що вас цікавить по нашій сьогоднішній темі. Телефон у студії 22 89 66. Дзвоніть. Вітаю в нашій студії, пані Наталя. Доброго вечора. Отже, ми окреслимо нашу тему, так, про що ми будемо сьогодні говорити. Що ми відносимо до судинної патології саме в неврології? До судинної патології, в першу чергу, це зазвичайно, як і звучить, це є патологія судин, як артерій, вен, так і капілярів. Взагалі, сама по собі термінологія в неврології звучить хоч так трошки цереброваскулярна патологія, тобто переважне ураження судин головного мозку. Можливо, і ураження і судин спинного мозку, тому що це все є судинна система замкнена, і вона є одна і єдина. І взагалі самі по собі цереброваскулярні захворювання кинули людству досить серйозний виклик, враховуючи статистичні дані, які зараз у нас є. Отже, які статистичні дані в світі, в Україні, можливо, в Житомирщині? Про що вони говорять? Саме на це я б хотіла акцентувати увагу, тому що у нас в Україні нараховується більше як 2,5 мільйони цереброваскулярних захворювань в рік. Якщо так взяти, реєструється. Це тільки реєструється. Це звернення, по зверненню. Так, це по зверненню. Якщо ми візьмемо нашу область, це в середньому десь 98 тисяч. Це досить великий показник. Якщо ж ми візьмемо Україну в плані ускладнень, таких як інсульт, це наше основне і саме важке ускладнення, то у нас нараховується близько в Україні 96 тисяч інсультів, в області 2,5 тисячі хворих на інсульт. Це щорічно, і статистика, на жаль, наростає. Тобто виникає щорічно? Щорічно, так. Скільки? 2,5 тисячі – це тільки по нашій області. Якщо взяти Нічого Україну, собі. Це статистика 15-го року – 96 тисяч інсультів. Це ішемічні, і геморагічні інсульти в загальному. Якщо взяти окремо ішемічні, це десь в середньому 1750 випадків, а геморагічному – це десь 500 випадків. Чим ці два випадки, ці дві хвороби різняться? Ми трошки пізніше у вас питаємо. У нас вже є дзвінок від нашого глядача. Слухаємо вас. Як потрапити до вас на прийом і взагалі, як потрапити на прийом до кардіопідрозділу обласного консультативного центру? Чи потрібно направлення, зокрема, лікаря, і чи є платним обстеження у вашому центрі? Дякую. Дякую за запитання. Я як обласний позаштатний фахівець приймаю в обласному діагностичному центрі понеділок, вівторок, середа. Кардіологи приймають щоденно. З 9 до 16.00. Потрапити до нас, звичайно, за направленням. Можна також і без направлення. Спитав глядач, якщо направлення, то чи це безкоштовно? Значить, у нас обстеження йдуть за благодійні внески. Будь-яке обстеження, навіть за направлення? Якщо є члени лікарняної каси, вони проходяться безкоштовно. Значить, для членів лікарняної каси за направленням обстеження безкоштовне. Так. Правильно ми зрозуміли, так? Отже, чим відрізняються оці два види, як ви сказали? Ішемічний і геморагічний інсульт. Ішемічний і геморагічний звучить інсульт. Звучить це, скажімо так, грізно. Ішемічний інсульт – це закриття просвіту судини тромбом, емболом або атеросклеротичною бляшкою. У нас, до речі, є картинка, як воно виглядає, ця бляшечка. Так, якщо можна. Це знизу вид, так? Так, так. Це забита Значить, судина. Перше, це здорова судинка. Нижній слайд – це є вже судина, уражена атеросклеротичними змінами. Тобто, по-простому, щоб зрозуміло було нашому населенню, це відкладання холестерину, тобто жирів крові, на стінках судини. А геморагічний інсульт – це є розрив судинної стінки.
на фоні аневризми, на фоні високого артеріального тиску, на фоні тієї ж атеросклеротичної бляшки може виникнути. Тобто комбінованою причиною цих двох видів інсультів є комбіноване ураження судин на фоні атеросклеротичних змін, тобто бляшок, на фоні гіпертонічної хвороби або ж артеріальної гіпертензії, тому що вона буває різна, або ж комбіноване ураження, тобто атеросклеротичне і на фоні підвищення артеріального тиску. І така сама картина може бути як в головному мозку, так і в інших органах і системах. Так. Я правильно? От ви сказали таку статистику, яка мене навела на думку, все ж таки, що досить поширене це захворювання. І скажіть, ось яка його динаміка, можливо, в останні роки? Статистика, дійсно, як кажуть, є досить негативна. І за останні роки збільшилася кількість пацієнтів, хворих на цереброваскулярні захворювання. Можливо, це пов'язано із неправильним харчуванням, можливо, пов'язано з гіподинамією, з перебуванням тривалий час в якихось, скажімо так, офісних більшість приміщеннях. В світі ця статистика, це не тільки в Україні, в світі дана статистика наростає і вона збільшується. Чому ми так говоримо? От є такий, часто звучить і на конгресах медичних, термін «кожні 3 хвилини в світі стається інсульт», який чітко не уточнюють, можливо, геморагічний, ішемічний, але це дійсно зафіксовано. Це не тільки в Україні, це вже статистика більш така європейська. Угу. Докладніше ми розберемо фактори ризику, так, від чого це буває і що спричиняє інсульти і взагалі патологію судин, що спричиняє. Ви назвали так звану бляшку, да, термін такий, можливо, так. Він досить тривіальний. Не договорила я своє речення, і у нас є дзвінок, ми не маємо права відмовляти глядачам. Слухаємо вас. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Ми вас чуємо. Добрий вечір. У мене таке запитання. Яка ймовірність захворіти судинними змінами дітям, якщо їхні батьки мали інсульт? Дякую. Зрозуміли. За запитання, да. Значить, моя ймовірність досить велика. Чому? Тому що досить часто є генетична схильність до ураження судин, є фактори ризику, про які ми говорили, це і підвищений артеріальний тиск, є захворювання нирок, які, скажімо, можуть призвести до підвищення артеріального тиску, і спадкові гіперхолестеринемії, які можуть також бути фактором. Тому, якщо батьки мали декілька факторів ризику, мали замолоду декілька факторів ризику, то й діти, якщо не будуть звертати увагу на, скажімо так, свій спосіб життя, вони також можуть мати дану патологію. Можливо, не зразу з молодого віку, це, можливо, може бути і пізніше, але вони повинні задуматися про свій, скажімо так, вікові зміни, які можуть у їх наступити за певний період часу. Володимир Павлович показує, що у нас знову є дзвінок. Так. Окей, ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, що краще робити при головному болю? МРТ чи КТ головного мозку? МРТ чи КТ робити при головному болю? Значить, кожне з тих обстежень несе свою інформацію. Якщо ми хочемо дообстежити просто пацієнта, який прийшов до нас з головним болем, ми першопочатково робимо комп'ютерний томограф головного мозку, дивимося, які там є судинні зміни. Що ми можемо так там очікувати, в конкретному випадку при головному болю? Значить, це у нас може бути підвищення внутрічерепного тиску, так званий лікварно-гіпертензійний синдром. Це у нас може бути судинна енцефалопатія, яка свідчить про ураження судин. Також у нас, якщо ми бачимо досить часто, то у нас є видно якісь судинні аномалії, що потребує вже в подальшому до обстеження на МРТ. МРТ також у нас дообстежує судинні зміни, які є, судинна програма є, хоча є і на комп'ютерному томографі судинна програма. Тут уже в залежності від того, які можливості пацієнта. І якщо ми бачимо по неврологічному статусу якісь виражені зміни, тому що ми диференціюємо головний біль, у нас є декілька захворювань, які можуть викликати, ми повинні диференціювати і вибираємо, що інформативніше для тої патології, яку ми запідозрили. А щоб 2 рази не робити обстеження? Що краще зробити? Краще, звичайно, зробити відразу МРТ. Угу. Але завжди ми дивимося. Це обстеження показує одразу все, так? Так. Але якщо є якісь травматичні зміни, як більш мілкі зміни, можливо, може бути швидше нам інформативніше і КТ. Тут ми індивідуально вибираємо по ситуації. І під кожного пацієнта. Чітко відповісти, що тільки це або тільки це ми не можемо. Володимир Павлович знову значок нам показує, дзвонять до нас.
Слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, як остеохондроз впливає на артеріальний тиск? Угу. Досить цікаве запитання. У нас часто пацієнти задають нам це питання, що от у мене остеохондроз, піднявся артеріальний тиск. Насправді це не так. Артеріальний тиск не впливає взагалі, от якщо вірніше сказати, нам остеохондроз. Чому? Взагалі він нам дає тільки різницю на двох руках, якщо ми вимірюємо артеріальний тиск. Різниця на двох – це от саме така от причина, яку ми, ну, на що він впливає. На головний біль може остеохондроз впливати, але тут ми теж диференціюємо. І ми бачимо часто на ультразвуковому дослідженні судин компресію остеофітами. Це теж. Що це означає? Здавлення. Угу. Остеофітами, тому що артерії проходять остеофітами і не... це розростаннями, відкладаннями солей на хребцях, так щоб було зрозуміло. Це ми можемо бачити, може бути якесь порушення, дисбаланс притоку, відтоку до судин головного мозку. Ну, тоді ми вже призначаємо відповідне лікування і далі дообстежуємо даних пацієнтів. Можливо, ще якісь є причини, тому... Тобто все ж таки зв'язок є, так? Є опосередкований, зв'язок, але є. Так, є зв'язок. Ну, дійсно, він опосередкований більшість. Угу. Так, ну що ж, можемо поки говорити, так? Дзвінків немає. Отже, окрім тривіальних бляшок на судинах, які ще бувають захворювання, точніше патології судин, про які, можливо, наші глядачі не здогадуються? Досить часто і знахідкою для наших пацієнтів це є аневризми судин і артеріовенозні мальформації. Термін, звичайно, звучить якби такий заплутаний, космічний. Взагалі це розширення судинної стінки, утворення на судинній стінці якби таких, ну, карманів, мішечків, так і звуть мішковидні аневризми, розтягнення судинної стінки, да. І на фоні артеріального тиску досить часто розриваються ці судини, на фоні травматичних змін вони можуть розірватися. І тому якби це не зовсім така, ну, наших пацієнтів, вони, як правило, поступають уже з цими змінами. Ми їх бачимо вже в важкому стані. Раніше на це ніхто не звертає увагу, хоча ми завжди запрошуємо. Виник у вас головний біль, якийсь він тривалий, ну, будь ласка, прийдіть, дообстежтеся. Не займайтеся самолікуванням. Якби це таке те, що рідкісне найбільш. Можуть бути також ураження судин на фоні ревматологічної патології досить часто. Цим займаються ревматологи, коли ми вже пацієнта виявили якусь певну проблему. Ну, стараємося, якби, щоб не допускати до ускладнень. Бувають знахідки, буває пацієнт прийшов просто з головним болем, ми тоді виявляємо. Також виявляємо досить часто пухлини. І менінгіоми – це більш такі пухлини, скажімо, оболонкові. А от коли ми вже виявляємо каверноми, це вже більш такі судинні, скажімо так, утворення. Тому ми вже стараємося якби цих пацієнтів направляти до нейрохірургів, вони займаються їх лікуванням, дослідженням, можливо, якась проводиться ангіографія. І тоді вже дивимося, як і що далі нам проводити з тими пацієнтами, як їх далі вести. Є знову телефонний дзвінок. Так, слухаємо вас. Можна ли предупредить інсульт дієтою? Я вам кажу, так, можна, але лікар розкаже докладніше. Дякуємо за запитання. Дійсно можна. Якщо пацієнти контролюють свій рівень холестерину, як правило, після 40 років бажано, щоб кожна людина контролювала свій рівень холестерина. Чому? Тому що це ризик не тільки інсульту, це в першу чергу ризик найбільший і інфаркту, тому то серцевої патології. Тому ми контролюємо всім нашим пацієнтам рівень холестерину після 40 років. Пацієнти, як правило, знають, що їм потрібно контролювати. Це не викликає лишнього його, скажімо так, надмірного відкладання на судинній стінці, що зменшує нам ризик саме утворення бляшки, ту, яку ви показували нам. І тоді ми можемо говорити про профілактику. Якщо пацієнти контролюються, такий їх ризик знижується і досить серйозно. От контролювати рівень холестерину, так? Як знати, який в тебе рівень холестерину? Значить, є загальноприйняті норми. Холестерин має бути не вище 5,2 мм на літр. Значить, здається, звичайний біохімічний аналіз крові, кровзвени, де вам кажуть, який ваш рівень холестерину. Якщо він вище цієї норми, значить, будь ласка, консультуйтеся в доктора, який займається такими ліпідними станами. Такий, до речі, лікар є в нас в діагностичному центрі, кабінет спеціалізований.
Лікар дає свої рекомендації і дієту, якщо потрібно препарати, відразу проводиться обстеження судин, УЗІ серця і електрокардіограма, тобто ризики відразу якось відмітаються, чи визначаються. Да. І ми одночасно з цим же ж контролюємо вагу пацієнта, тому що не тільки дієта, має значення і вага пацієнта. Якщо це є надлишкова вага, це теж якби фактор ризику. І холестерин відкладається, як правило, набагато швидше в таких пацієнтів. Якщо ми вже зачепили цю тему, так, що, власне, потрібно їсти, але точніше не їсти, так, щоб зменшити рівень холестерину в крові? Як правило, і це... чи це лише повні люди на це страждають? Як правило, рівень холестерину в повних, так ми скажемо, з надлишковою вагою людей, він не завжди може бути високий. І навпаки, в худих людей він може бути високий. Ну, є певні обмінні процеси, які нам дають таку от реакцію нашу на вживання певних продуктів, які містять холестерин. Значить, як правило, це тваринні жири. І тваринні жири ми мусимо обмежувати або виключати тваринні жири для того, щоб будь-які м'ясні продукти можна замінити, наприклад, свинину, там, яловичиною. Тобто можна якось знайти і підібрати продукти, які нам будуть корисні. От ви сказали одразу про тваринні жири, і мені захотілося сала. Ну, вчені, деякі нам думки вчених розійшлися. Дехто дозволяє їсти свіже сало, а копчене – ні, а дехто каже, що це не впливає. Ну, все ж таки, ми притримуємося думки, що свіже сало можна вживати, скажімо так, в обмеженій кількості, ну, є люди, які, наприклад, просто люблять... Не переїдати. Да, не переїдати. Дякую за відповідь. У нас є дзвінок, так? Слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, погода як впливає на судини? І чи є можливість вплинути на покращення стану? Наталія Іванівна, ви попередили моє питання. Ну, дякую вам. Дякую вам. Отже, багато людей скаржаться на головний біль, так, на зміну погоди, і чи дуже можна часто цьому зарадити? Останнім часом взагалі з'явився такий термін, як метеозалежність. Так. Його навіть внесли в фактори ризику виникнення певних судинних катастроф або серцево-судинних. Так. Цей термін звучав з 2000 року, коли почалися певні дослідження, такі студентські проводитися, я розповідала неодноразово це на радіо, значить, де досліджували стан судинної стінки, стан серцевого ритму і, скажімо так, виявили певні зміни. Певні зміни виявили і... На зміну погоди, на так? На зміну погоди. Саме це ми говоримо зараз про метео. І тоді було такі метеозалежність, метеопатія. От є різні типи людей, які чутливі до певного виду зміни. Ну, у нас же ж зміна погоди – це не тільки рахується атмосферний це тиск, це і повітряні маси, це і зміна вологості. Тобто там цілий набір факторів, які можуть впливати. Ну, на когось землетруси, на когось повені, ну, тобто опади, кількість випавших нічого опадів. Ну, тобто це досить такий... Ну, тема досить поширена зараз, і вона серйозно вивчається, тому дійсно вплив на судини є. Вплив на судини є. Викликається спазм судин, тобто зменшується просвіт судини. Кровотік при цьому досить посилюється. Чому? Тому що сила сама кровотоку, швидкість, вона зменшується. І якщо зробити пацієнту ультразвукове дослідження судин зранку з його швидкісними показниками і його зробити, наприклад, якщо так сталося, що вони будуть різними, це однозначно, і буде виражений вазоспазм. Вазоспазм? Спазм – це спазм судинної стінки, тому це можливо. Дійсно так, запобігти чим можна? Можна запобігти. Дана група пацієнтів, ну, хто у нас має, наприклад, гіпертонічний тип пацієнтів, у нас які мають підвищений артеріальний тиск, вони можуть зміряти свій артеріальний тиск, вжити додаткову дозу пігулок. Це також у їх, якби, вони вже це знають, вони стандарти це розуміють. Да, да. Працівники, які працюють в задушливих офісних приміщеннях, ми їх запрошуємо прогулятися десь на свіжому повітрі, вийти, змінити обстановку, зробити зарядку, випити теплого солодкого чаю. Тобто заходів стосовно того, щоб якось зменшити от, вплив атмосферного, беремо ми так, привикли до цього терміну. Тобто термін. Робити те, що... розширює судини, так, так би мовити, да, так? Да. Якщо це пацієнти з низьким артеріальним тиском або гіпотонічний тип, ми їм рекомендуємо зелений чай, ми їм рекомендуємо прогулянки, ми їм рекомендуємо каву. Ну, а фармпрепаратів у нас
скажімо так, є досить великий перелік. Просто ми кожного пацієнта, обстежуючи його стан судинної стінки, ми підбираємо індивідуально. Угу. Тобто людина має знати, вона гіпотонік чи гіпертонік, так? Так, так, так. Угу. Є змішані типи, є ревматологічні типи, в яких є, скажімо так, якісь суглобові проблеми. Є бронхіальний тип, це хворі з бронхіальною астмою, в яких почастішення приступів. Є вегетативні пацієнти наші, які досить часто, скажімо так, дають вегетативні кризи. Що це значить? Це якісь там серцебиття, це підвищення артеріального тиску, це пітливість або ж навпаки сухі шкіри. Ну, тобто тут ми вже індивідуально визначаємося стосовно кожного пацієнта. От цікаво, ви назвали різні типи пацієнтів, а яких з них найбільше, так? Яка група пацієнтів найчисельніша? Найчисельнішими є гіпертоніки. Все-таки, так. Люди з підвищеним артеріальним тиском і люди, які не контролюють свій артеріальний тиск. Є люди, які все життя були з зниженим артеріальним тиском. Зараз у них почався, скажімо так, якийсь певний період їхньої вікової категорії під впливом якихось емоційних, післятравматичних різних ситуацій. Їх почав підніматися артеріальний тиск. Ну, тоді ми вже мусимо просити їх його контролювати. Двічі-тричі вимірювати артеріальний тиск. Плюс ми на день. Плюс ми просимо вимірювати його на обох руках. Це є обов'язковим, тому що ми контролюємо завжди тиск по тій руці, яка є вище. Ну, ми даємо ми своїм пацієнтам даємо такі рекомендації. Цікаво, які характерні ознаки судинної патології, яка або починає розвиватися, або виникла у людини, і зазвичай людина надає цьому значення, ну просто думає, ну там в мене болить голова, наприклад, на погоду, так, або ж ну заболіло серце, чи там, вибачте, око так дьоргається, як кажуть, чи щось таке. Ну це все таке мінливе, і воно проходить. От які все ж таки серйозні ознаки, на які пересічній людині потрібно звернути увагу і звернутися до лікаря? Перше – це головний біль. Головний біль, який виникає періодично. Він був з дитинства, потім він зник, потім він знов десь з'явився. Випив пігулку, на цьому все зупинилося. Тут ми просимо пацієнта, скажімо так, деталізувати всі симптоми, як вони починалися, як вони розвивалися. Тобто все ж таки головний біль – це… Перший, один з перших критеріїв, таких, які говорять про судинну патологію. Наступний – це головокружіння. Скажімо так, це найбільш серйозніший симптом. Ну, кожен з нас хоча б раз в житті його відчував, і тому ми просимо завжди дати нам чітку інформацію, коли виник, при якому, скажімо так, стані. Це в якій ситуації. І чим це було зумовлено. Тому наші пацієнти, вони нам завжди можуть деталізувати, інколи можуть і не деталізувати, тому вже далі дообстежуємо даних пацієнтів, щоб деталізувати це все для себе. Загальна слабкість, часта дратівливість або ж пригнічість, зміна настрою швидка. Ну, це самі такі. Можуть бути часті, скажімо так, головні болі, які виникають після простудних або під час простудних захворювань. Ну, це ми теж звертаємо увагу. І перше, я ж кажу, завжди це головний біль. Його тривалість і характер, локалізація. Ну, як правило, нам пацієнти це все детально розповідають. То коли ви кажете, ви працюєте, приймаєте? Кожен понеділок, вівторок і середу, як обласний спеціаліст. Я думаю, що мої колеги, я в тому числі, до вас вже в чергу станемо. Скажіть, людина до вас прийшла, так, з будь-якими проблемами, наприклад, з тим же ж головним болем. Які засоби для обстеження людини у вас є на місці в діагностичному центрі? Аналізи, апаратура? І чи можна їх назвати сучасними? Значить, у нас, ну дійсно, сучасна вся апаратура у нас є. Пацієнт, який приходить до нас з головним болем, він практично може бути повністю обстежений протягом дня. У нас перше – це огляд невропатолога, обов'язковий огляд у офтальмолога, обов'язкове ультразвукове дослідження судин екстракраніальних, тобто судини шиї, в першу чергу. Також у нас досліджуються мілкі судини на реоенцефалографії, і там же ми уточнюємо, який венозний притік, який є порушення, немає порушень. Електроенцефалографія, де ми досліджуємо роботу самого мозку, якщо це є якісь пароксизмальні стани або епілептичні напади в анамнезі, це теж ми можемо, скажімо так, в даного пацієнта виявити зміни. І комп'ютерний томограф, де ми можемо деталізувати для себе зміни, які є. Є зміни, немає змін, і якого подальшого обстеження потребує цей пацієнт. Також у нас
нас працюють кардіологи, які нам можуть допомогти, якщо у пацієнта є артеріальний тиск підвищений або ж знижений артеріальний тиск. Також це є проблема, якою займається обов'язково кардіолог. Тобто це набір фахівців, які пустять нашого пацієнта по колу, і набір обстежень, ну, так? Це є обов'язковим, тому що якщо пацієнт приходить, його щось турбує. І він має бути обстежений повністю для того, щоб виключити всі можливі проблеми, які його турбують, і встановити діагноз, і встановити причину того всього. А далі вже, коли пацієнт приходить з обстеженнями, ми їх оцінюємо, надаємо... А хто дає остаточний діагноз? Невропатолог. У нас кожен лікар функціональної діагностики нам дає заключення з результатами обстеження. Ми його оцінюємо, звичайно, перечитуємо все самостійно заключення і тоді вже видаємо загальний висновок з лікуванням і з рекомендаціями щодо способу життя і вживання фармакологічних препаратів. Пані Наталя, от чи можна зробити висновки, наприклад, по тому, в якому віці звертаються до вас люди, так? Наприклад, коли з'являється головний біль, і вперше людина до вас приходить, або ж це вже критичний стан, і людина все ж таки наважується до вас прийти. Який це вік? В молодому віці, скажімо так, більше приходять пацієнти з головним болем. Тобто їх є якась настороженість. Можливо, тому що всі зараз користуються гаджетами, новітніми технологіями, читають інтернет. Все ж таки статті наші є і друковані. Можливо, якщо пресу не читають, все-таки пресу нас читає більш поставити. Медична просвіта є, так? Є медична просвіта, і на кожному сайті найбільш популярних молодіжних все рівно десь якісь медичні статті, десь щось у нас все-таки є і друкується. Тому якби молодий вік, вони більш насторожені, якщо так можна сказати, до свого стану. І вони приходять і задають декілька завжди запитань. Люди постаршого віку вже, звичайно, приходять, коли є серйозні проблеми. Як правило, звертаються люди старшого віку з головним болем і шумом у вухах, і заточуванням. Це три основні, скажімо так, симптоми, на які звертають увагу люди старшого віку. При тому вони ж чекають, можливо, якийсь період часу і потім приходять, а буває, вони приходять відразу. Буває, наполягають діти, коли це люди старшого віку. Ну. Давайте ми тоді окреслимо групу ризику. Тобто вік, наприклад, фізіологія, вага, спосіб життя, можливо, навіть харчування, так? От якої фізіології люди в групі ризику? Почнемо, скажімо так, стать найчастіше це все-таки хворіють у нас чоловіки по останніх даних. Раніше йшло, на першому місці стояли жінки, зараз все-таки чоловіки, можливо, через деяку халатність відношення до свого здоров'я, тому що вони, як правило, звертаються в критичному стані вже до нас. Жінки все-таки також звертаються, але от на перше місце зараз вийшли чоловіки. Вік, як правило, пацієнтів, починаючи з 40-45 років. Тому що молодші у нас більш приходять, скажімо так, можливо, десь на якомусь етапі початкового захворювання. А от уже хто постарше, такий вік, як я відмітила, це вже є люди, які потребують більш серйозного обстеження. Які до цього не обстежували. Зазвичай приходять пацієнти, які рідко, коли хтось проходив якесь дообстеження. Хоча є такі, які спостерігають за своїм здоров'ям, навіть проходять новітні якісь обстеження. А це, мабуть, до низці? Взяти за півроку 5-6 чоловік, я рахую, це капля в морі. Це досить мала кількість. Значить, стосовно пацієнти, які мають надлишкову вагу, вони зазвичай мають більше факторів ризику. Значить, якщо ми візьмемо пацієнтів по темпераменту, от є такі зараз, відмічаються наукові дослідження, значить, все-таки більше факторів ризику є у холериків. Тому що в сангініків більш все розплановано, у холериків це є все-таки більш на емоціях, і в їх синдром так званого вигорання є. Тобто все в їх на емоціях, на себе немає часу, вони завжди чимось зайняті, вони завжди на роботі, вони завжди активні, вони завжди в русі. І ніби здається, що і на дієті, ніби і раціонально харчуються, але цей сам тип темпераменту завжди дає про себе знати. У нас є телефонний дзвінок, так, давайте почуємо питання глядача. Слухаємо вас. Алло. Так. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Доброго дня, ми слухаємо вас. У мене таке запитання. Я гіпертонік з великим стажем. Людина по цілого віку. І ви не звертаєте увагу на мене? Не було набрику на ногах, а тепер ноги набрякають. Що це значило?
Значить, якщо... Зрозуміли. Зрозуміли, дякую за запитання. Я би рекомендувала нашій пацієнтці звернутися до кардіолога, тому що швидше всього це є якась серцева недостатність. Потрібно подивитися, як зробити УЗІ серця, зробити електрокардіографію, і щоб подивився кардіолог, це раз. І, ну, звичайно, зробити ультразвукове дослідження судин. І що би я хотіла порадити, можливо, є група препаратів, які можуть викликати, довготривалий період часу приймає жінка якийсь препарат, який може також викликати. Гіпертонію. Так, так. Є такі групи препаратів, тут треба обов'язково порадитись з кардіологом. Це, як кажуть, суто їхні патології. Тобто, мабуть, серце не справляється, не, так? Так, є серцева недостатність, і пацієнтки потрібно корекція лікування, можливо, десь неправильно приймається лікування. Тут я би радила все ж таки підійти до кардіолога і дообстежитися. Угу. Продовжуємо нашу тему, група ризику. Отже, люди холеричного типу, так, вони так, більш... Так, вони найбільш уражаються, це найбільш, скажімо так, як я вже озвучувала, синдром вигорання їхній так званий є. Люди з надлишковою вагою, да, там розвивається і серцева недостатність, і розвивається цереброваскулярна наша, тобто судинна патологія розвивається. Те ж саме відкладання холестерину, тобто холестеринових бляшки утворюються. І тут двояке потрібно лікування і кардіолога, і невропатолога, і бажання пацієнта все ж таки лікуватися. І схуднути. Схуднути, так, так. Тому у нас є лікар, яка займається даними станами, і кардіолог. І тому я би все-таки таким пацієнтам радила, щоб вони приїжджали і дообстежувалися, і займалися собою. Ви знаєте, я чула багато разів, що робота з комп'ютерною технікою дуже впливає не лише на зір, так, а й дійсно на стан судин головного мозку. Чи це так? Дійсно, це так. Є така в нас проблема. Перше, це гіпоксія розвивається в даної групи пацієнтів. Тобто яка... нестача кисню. Нестача, так? Кисню, так. Чому? Тому що вони, як правило, сидять за комп'ютерною технікою в приміщенні. Вони нікуди не виходять. Рідко ми побачимо, що хтось сидів з ноутбуками зараз на вулиці. Навіть і молоді люди. Розвивається гіпоксія мозку, розвиваються спазми судин. Угу. Крім того, розвиваються застійні явища у так званому, у нас є два судинні басейни, каротидний, який більш знаходиться в головному мозку, і вертебробазілярний, це ще є в нас. Тому, скажімо так, розвиваються застійні явища в вертебробазілярному басейні. Угу. В подальшому, тобто на рівні сьомого шийного хребця, так? Так, так, так. Ось, да, тут. Так, да, так. Це, як правило, майже у всіх наших і офісних працівників, і працівників... Тому що шия завжди в одному, да, положенні, в напруженні, так? Так. І, крім того, розвивається так званий остеохондроз, відкладання солей на хребцях. І в подальшому це призводить до постійних головних болей, до болей в шиї. І ми просимо тоді пацієнтів все-таки змінювати рід своєї діяльності. А чи є, скажімо так, схильність до нічного способу життя? Я маю на увазі, якщо це людина або ж сова, або жайворонок, ось теж, чи має це вплив на стан суден? Жайворонки, вони завжди, це темперамент людей все ж таки більш холеричний. Вони завжди, в їх все розмічено, вони завжди стараються все встигнути зробити. Сова, це, як кажуть, у мене все по плану. Я тільки так і не інакше. Сова завжди, хоч і такий, скажімо так, це ніякий темперамент, то я завжди кажу. І навіть от чому? Тому що сова, вони завжди більш спокійніші. Серйозно? А жайворонки, вони все-таки більш такі холеричні. Угу. Це не тільки моя думка. Звучала така доповідь минулого року на конгресі з приводу, у нас є такий конгрес, Академія інсульту називається, звучала така доповідь. Ну, її оцінили, знаєте, як професори, а коли от почули відповідь таку, то дійсно, тому я так сказала, що згідно все-таки холериків у нас, от звідти я взяла цю інформацію, це часто от зараз почало звучати. Ну, можливо, на це почали звертати увагу. А як увагу. Же ж бути з висипанням вночі? Ну, висипатися потрібно завжди. Чи вночі, чи не вночі? 7-8 годин сну повністю має бути, тому що має відпочити серце. В нас є біоритми. І біоритми ще ніхто в нас не відміняє, тому нам хоча б потрібно якось дотримуватися. Якщо, можливо, да, в нас кожного є робота, ми перенавантажуємося, але потрібно якось слідкувати за своїм станом і все ж таки десь відпочивати. Угу. Повноцінно відпочивати. Можливо, наступне моє питання трохи риторичне, але все ж таки. Ось патологія судин. Коли вона виникає з віком? Наприклад, чи може вона виникнути у дітей раннього віку? Чи, можливо, вона
більше виникає у жінок, наприклад, коли йдуть гормональні зміни, клімактеричні, наприклад, або у чоловіків певного віку? І такі особливості. Ну, слід зауважити, що гормональні зміни в нас починаються все ж таки у дітей раніше. І перші гормональні зміни, це є вік, рахується з 10 до 15 років. Так, про це я не подумала. Так, ну є в нас такий фактор. Вони починаються, можуть звідти, починаються спазми судин, поки сформується організм, починаються якісь головні болі, починається головокружіння. Це в підлітковому віці. Це в підлітковому віці, так. Якщо ж клімактеричний період взяти в жінок, це є вже сформована артеріальна гіпертензія, правило, або ж оце той період, про який я казала, перехід з гіпотоніка у гіпертонік. Тому це має своє певне відношення. І крім того, у нас є досить часто паралельні інші гормональні зміни. І патологія щитоподібної залози, і цукровий діабет. Тут ми також, це якби фактор ризику досить серйозний, який призводить і до підвищення артеріального тиску, і до змін судин, особливо цукровий діабет. І також може бути і вегетативні кризи, якщо це патологія щитоподібної залози. А, ну, дійсно, часто мені доводиться чути, що саме підлітки скаржаться на головний біль. Ну, можливо, батьки іноді це сприймають, знаєте, як не хоче піти в школу, так, не, чи довго сидить за комп'ютером, а можливо, це щось серйозне дійсно, і як в такому разі бути, ну, дітям і їх батькам? Як правило, головний біль у дітей виникає на фоні судинної патології, хоча це і можуть бути ті аневризми, про які ми з вами говорили на початку. Значить, це може бути підвищення внутрішньочерепного тиску, ліквидно-гіпертензійний синдром. Також це може бути і мігрень, так званий односторонній головний біль, але тут чітко потрібно виключити будь-яку іншу патологію і диференціювати між собою, тобто порівнювати. Тут потрібно просто пацієнта дообстежити. Тоді ми проводимо і МРТ, і ультразвукове дослідження, і реоенцефалографію. Досить часто ми у дітей знаходимо різні патології. Тут, наприклад, батьки не можуть визначити, так, якого рівня головний біль у дитини. Тобто дитина може просто сказати, якщо це хлопчик, в мене болить голова. От і все, так? На які ознаки або, можливо, поведінкові потрібно батькам звернути увагу? Значить, як правило, діти не цікавляться під час головного болю, якщо дійсно болить голова, не комп'ютером, не дивляться телевізор, їм не цікаво все навколишнє. Це перше, на що потрібно звернути увагу. Діти стають дратівливими. Це не треба списувати, як завжди списують нас на якийсь перехідний вік. Тобто, от на такі основні аспекти. Тому що, якщо дитині болить голова, дитина не зможе зімітувати так виражено той дійсний головний біль. Да просто болить голова, ну раз заболіла голова, ну два, ну три. В будь-якому випадку. Якщо мама рахує, що дитина не хоче там йти до школи, або пересиділа за комп'ютером, значить, уникнути факторів, які, на думку мами, можуть викликати головний біль. Ну, якщо це тривале перебування за комп'ютером, будь ласка, обмежити перебування, надати дитині можливість перебувати більше. Якщо вийде. Якщо вийде, дійсно. Ну, як правило, дітям потрібно пояснити, що це є необхідним для подальшого. Думаю. Скажіть, стан судин, як він залежить від стану гіпертонічного і гіпотонічного? От хотілося б зрозуміти ось цей взаємозв'язок і його фізику, як то кажуть, фізіологію. І при гіпотонічному, і при гіпертонічному спазм судин однаковий. Правда? Так, да. Там визначаються швидкісні показники на ультразвукових дослідженнях, і тоді ми можемо, скажімо так, чітко озвучити. А взагалі в нас є такий метод реоенцефалографії, яка нам покаже, гіпотонічний це тип чи гіпертонічний. Як правило, ми більше в такому, в молодому віці, ми звертаємо увагу на даний метод дослідження. Угу. Тільки так. Скажіть, можливо, ненормальний стан судин, та, ну, ми кажемо, патологія судин, впливає на емоційний або ж, ну, психологічний стан людини, психічний навіть, так? І, ну, поганий характер, кажемо, або щось ще таке, так, списуємо на різні особливості людини. Як визначити, чи це дійсно патологія, чи щось інше? Ну, я думаю, якщо когось турбує головний біль, він, звичайно, буде роздратований. У нього буде якась реакція на навколишнє середовище, все ж таки змінена.
Це не обов'язково. Може бути і головокружіння, коли взагалі пацієнту все навколо їде, стіни падають, як досить часто описують пацієнти. І ми просто стараємося того пацієнта госпіталізувати, надати йому спокій. Як правило, такий, а при мігрені взагалі тільки спокій. І все, і будь-яка навіть виникає світобоязнь, звукобоязнь. Тому ми дану групу пацієнтів з головним болем розуміємо, тому що це не роздратованість, це не характер, це їхній стан. Їм настільки, як вони кажуть, погано, бо ми інколи просимо роз'ясніть, будь ласка, що значить для вас слово «погано» або «я себе погано почуваю», що це для вас значить? Це і виражений головний біль, і роздратованість, і підвищення артеріального тиску, навіть або зниження артеріального тиску і головокружіння. Це основні, такі, скажімо, 5 акцентів, це не зміна характеру. Якщо характер, це є постійно у людини. Людина не може боліти постійно голова. Значить, такий є темперамент, такий тип характеру. А от коли людина епізодично це все, тут уже чітко відмежовується, що це є якась патологія. Угу. Чи пов'язаний спазм судин або ж, ну, інша патологія судина головного мозку з порушенням пам'яті? Так, дійсно пов'язаний, і наші пацієнти досить часто скаржаться. Ми завжди запитуємо, яку, на який період пам'яті, на що ви саме скаржитесь. Тому що є так звана хвороба Альцгеймера, це є досить серйозне захворювання, ну, старечий склероз його ще називають. Це, скажімо так, коли люди можуть не пам'ятати все, що було сьогодні зранку, пам'ятати якусь подію, потім вони взагалі втрачають пам'ять на будь-які події, вони не впізнають родичів. Ми завжди диференціюємо. Це тимчасове погіршення пам'яті на фоні порушення кровотоку, на фоні судинних змін, на фоні перевтоми. Інколи саме звичайний відпочинок, просто декілька ночей регулярно виспатись, і пацієнт каже, да ні, все нормально, я нічого такого не замічаю. Угу. Тобто все ж таки так, має дійсно, значення є погіршення. Обстеження. Так? Да. І ми завжди просимо наших пацієнтів розповісти. Ну, от я сьогодні двічі поверталась, чи я зачинила двері. Я завжди задаю питання, вас хтось перебивав чимось під цей період, коли ви зачинили? Так, сусідкою говорила. Просто є завантаженість мозку, ми так називаємо таким терміном. Коли ми акцентуємо увагу, що, будь ласка, а якщо ви вчора закривали ніхто? Ні, я все пам'ятала. Тобто є якісь етапи, коли просто концентрація уваги. Ми завжди рекомендуємо відпочити, це перше. Друге, завжди, коли виходите, голосно озвучити декілька разів. Що ви робите? Світло виключила, газ виключила, воду виключила. Це, думаю, хвороба багатьох. Це не є патологія, це є перевтомленість, перевиснаження. Значить, у вас є якісь певні емоції, які перекривають вашу пам'ять. Просто відкоригувати себе. Свої навантаження, свої емоційні перенавантаження. Можливо, десь не вистачає прогулянок на свіжому повітрі, можливо, якихось позитивних емоцій. Тут ми вже індивідуально підходимо до кожного пацієнта. І якісь рекомендації, да, змінюють. Ну і, звичайно, ми інколи призначаємо фармакологічні препарати, але стараємося не давати ніяких ноотропів, тому що от нас звучить ноотропи – це препарати, які покращують пам'ять. Нас всі звикли приймати пірацетам. Він завжди у всіх на слуху, але це взагалі психостимулятор. Тому я завжди кажу, препарати потрібен підбирати з лікарем, а не просто так. Чому я це озвучую? Тому що велика кількість пацієнтів, я ж приймала. Це не має значення. Рекламу побачив і приймав, да. Так? Мабуть, це класно, реклама... що рекламують. Реклама, я завжди кажу, не на користь лікарям, тому що пацієнти займаються самолікуванням, і це призводить до погіршення стану, і, скажімо так, ситуація набагато, вони поступають, пацієнти до нас, вже набагато гіршому стані або критичному. Як правило, це вже ішемічні інсульти, ну я щось приймала, сусідка приймала, це досить неправильно. Пані Наталія, поглядаю на годинник, у нас залишилось десь хвилин 10, хотілося б про найважливіше, мабуть, все ж таки ускладнення, якщо людина вже зрозуміла, що це проблема, але не надає їй великого значення, не лікується, тобто ускладнення, які можуть бути. Основним і самим головним ускладненням нашої судинної патології – це є інсульт. Я вже озвучила і геморагічний, і ішемічний. Фактор ризику ми з вами теж озвучили. Ну, чим він страшний? Страшний, скажімо, завжди, коли кажуть про статистику інсульту, кажуть не страшний сам інсульт, як страшні його наслідки. Це соціально стають неадаптовані люди. Перези кінцівок. Що це значить? Неможливість рухати кінцівкою, неможливість розмовляти, неможливість розуміти, неможливість самостійно виконувати певні фізіологічні потреби.
Це є саме найгірше ускладнення, яке може бути. Якщо при інфаркті, скажімо так, міокарда пацієнти, да, вони мають певні якісь обмеження, але це не впливає на розумову діяльність, це не впливає на рухову сферу, то наші післяінсультні пацієнти – це, як кажуть, досить серйозна проблема. Яка природа інсульту? Тобто, що відбувається, від чого людина стає, власне, інвалідом? Значить, коли відбувається інсульт, тромбом закривається певний судина, просвіт судини. Наступає ішемія, тобто повне знекровлення певної ділянки головного мозку. Якщо ця ділянка, наприклад, інсульт знаходиться справа, в правій півкулі головного мозку, значить, у нас виникає параліч кінцівок зліва. У нас можуть виникнути і розумові порушення. Тобто в нас, якщо ми такого пацієнта бачимо, завжди ці пацієнти мають бути госпіталізовані. Але є такі симптоми, коли пацієнти не звертають уваги протягом дня. І, можливо, якби вчасно його госпіталізували, не виникло б даного ускладнення. Наприклад? Пацієнт, підвищення різке артеріального тиску, потім знизився тиск, все ж добре. І кінцівки, якесь було затерпання кінцівок, воно ж пройшло, мені там вела швидка якусь, надала допомогу, вели мені препарат, у мене ж все добре, я не буду лягати в лікарню. Затримка через мовлення, можливо? Затримка мовлення буває досить часто. Наші пацієнти на це не звертають увагу. Як правило, інсульти наші в старшому віці стаються більше зранку. Це ішемічні інсульти. І геморагічні, як правило, будь-яку добу. Годину кажуть, доби. Що інсульт помолодшав значно. Дійсно, інсульт помолодшав і досить серйозно в зв'язку з тим, що все-таки... помолодше, я можу відповісти за геморагічний інсульт. Uh-huh. Це дійсно ішемічний, скажімо так, який був, хоча дійсно розвивається якраз от на фоні фізичних перенавантажень, психоемоційних перенавантажень, і атеросклеротичних змін, і артеріальної гіпертензії. Що на це фактор впливає? От ми говорили про фактори ризику, якщо інсульт в молодому віці, якщо відокремити, можливо, емоційний якийсь фактор, так? От спосіб життя, які фактори ризику? Зловживання алкоголем, паління. Це перші фактори, які впливають, тому що на фоні паління, як завжди, інтенсивніше відкладаються атеросклеротичні бляшки. Це теж один. А у нас судини забиваються. Забиваються, да, так як в народі кажуть, почистити судини. Почистити їх досить важко, тому що вже утворилася бляшка, вона ніде не дівається. Ми просто даємо, якщо даємо лікування профілактичні, щоб нові бляшки не утворювалися. Угу. В останній час доводиться чути такий термін тромболізис. Кажуть, що це просто дуже сучасне, найсучасніше лікування інсульту. Що це? Значить, так, дійсно, у нас є, проводяться так званий системний тромболізис при ішемічному інсульті, навіть в Житомирській області. Це введення певного фармакологічного препарату. Тобто це препарат вводиться? Це препарат вводиться внутрішньовенно. При цьому, скажімо так, тромб, який закриває просвіт судини, він лізується, тобто розчиняється. Розчиняється, да. І зона ішемії, яка може бути, наприклад, досить великою, вона менша і відновлюється кровотік, якби за перших декілька годин у нас є такий досвід, у нас відновлюються функції паралізованих кінцівок. Скажіть, цей препарат є на швидкий, наприклад, або ж він купляється хворим? Як це відбувається? Цей препарат у нас є згідно державних закупівель, тобто він є безкоштовний, наші пацієнти його отримують, але він не може бути введений швидкою. Даний препарат вводиться тільки в стаціонарі, там, де є комп'ютерний томограф, він вводиться. Я наголошую, тому що пацієнти подумають, що ми комусь не хочемо ввести в перші 4 години. Після 4 години від появи симптомів. Угу. Якщо вже пройшло більше, ми ефекту від даного препарату не побачимо. Тому от як тільки з'явились симптоми, будь ласка, викликайте швидку. Швидка буде вас доставляти в лікувальний заклад. Ті симптоми, про які ми говорили, так? Так, ті, про які ми затримка говорили. Затримка мовлення, перес кінцівок, головокружіння, затерпання кінцівок, погіршення зору. Інколи одне буває тільки, один симптом – це погіршення зору. Погіршення зору – це що означає? Скажімо так, пацієнт бачить половину обличчя. Угу. Або ж бачить предмет на виворіт, або як інколи вони писають вірш тормашками. Угу. Так наші пацієнти кажуть. Викривлення, так? Викривлення, або, якось вони кажуть,
навіть іскажене зображення. Криве дзеркало, так? Інколи вони так кажуть. Зрозуміло. У нас є телефонний дзвінок, так, Володимир Павлович? Окей. Слухаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Я дивлюся вашу передачу і хочу запитати у лікаря, чи можна з такими признаками ходити в Дубай? Так, кажіть, які ознаки. А який у вас артеріальний тиск, якщо можна? Артеріальний тиск, ну, 140 на... Я би все-таки вам не рекомендувала відвідувати баню. А чому? Під час відвідування бані всі ми, ну, я не кажу про зловживання там якимось алкоголем чи спиртними напоями, а, як правило, пивом також, тому що це ще більше, скажімо так, на себе забирає воду, пацієнт ще більше буде зловживати, це буде водне навантаження на судини. І з таким, чому я запитала за артеріальний тиск, баня – це зміна температури. І, як правило, зміна температури, да, розширились судини, да, пацієнту добре. Але через якийсь період часу це різкий спазм судин. А ми не знаємо, я, на жаль, не запитала, який вік пацієнта, ми не знаємо, який стан судинної стінки у пацієнта, є там якісь атеросклеротичні зміни. І яка патологія є взагалі в пацієнта, серцева, можливо, ще якась, тому що якщо вже є тиск, трошки вже цей, називає пацієнт, підвищений, верхня межа, я би все-таки таким пацієнтам не радила, тому що може бути різна як судинна, так і серцево-судинна катастрофа, тому баню я не радила. А на остеохондроз та баня також це просто як відволікаюча терапія. Угу. Зрозуміло. Так, чоловіки, кидайте ці бані вже. Так? Досить часто наші чоловіки після бані потрапляють з інсультами. На жаль. Що можна сказати? Все ж таки потрапляють після? Потрапляють, так. Ага, а як часто це стається? Ну, статистику таку, ну, за останніх півроку я можу так тільки по деяких знайомих навести до 5-6 чоловік. Угу. Що можна сказати взагалі про ставлення населення, ну, зокрема, Житомирщини, так, до свого здоров'я? Я маю на увазі, чи приділяють увагу з таким, ну, нібито звичайним симптомом, болить голова, там, крутиться і все таке? Звичайно, пацієнти почали частіше звертатися з даними симптомами. Ми більш себе любили. Більше почали звертати увагу. Можливо, десь якась все-таки настороженість. І найбільше звертають увагу, коли це стається в когось з близьких. Сусідів, родичів. Тоді починає майже вся родина обстежуватися. Можливо, це якийсь власний досвід, досвід сусідів. Ну, це, як правило, так. Взагалі, на якийсь період часу виникали питання, чи потрібно обстежуватися. Потрібно. Після 40 років я би радила все-таки всім проходити обстеження. Як визначення рівня холестерину, так проходити і електрокардіограму, і ультразвукове дослідження серця, нирок, щитоподібної залози, і судин обов'язково, тому що, ну, досить часто ми знаходимо якісь і додаткові утворення, що, ну, можна все уникнути, запобігти певні патології і все ж таки, ну, якось, якщо це пухлина, можливо, прооперувати, надати ще якийсь шанс людині. І, ну, профогляди у нас повинні бути обов'язково. Ну, от ви кажете, пані Наталю, потрібно обстежуватися. Людина думає, зараз до цих лікарів тільки зайди. І почнуть все обстежувати, і гроші тягнути. Які можливості у звичайної людини середнього достатку обстежитись, ну, зокрема, в діагностичному центрі, ну, по мінімуму витрачаючи кошти? Для початку, якщо пацієнт приходить, ми дивимося, ми ж не відразу будемо призначати дороговартісне обстеження. Хоча би пройти визначення рівня холестерину, кардіолог, до обстеження серцево-судинна система в нас одна, і УЗІ судин, ультразвукове дослідження. І ми тоді можемо якось уже визначатися в подальшому по можливостях пацієнта, щоб хоча б розпочати якийсь етап нашого дообстеження і нашого лікування. Володимир Павлович, скільки у нас залишилося хвилин? Одна хвилина. Тож, пані Наталя, буквально за одну хвилину сказати, що їсти, так, який спосіб життя вести, аби, ну, обезпечити себе, ну, принаймні від важких станів. В першу чергу уникати психоемоційних перенавантажень. Обов'язковий руховий режим до півтора кілометри проходити за добу.
на свіжому повітрі і не зловживати тваринними жирами. Угу. Саме основне. Їсти сало все ж таки можна. Можна. Ну що ж, пані Наталя, я дякую за цікаву і, я думаю, що корисну і пізнавальну бесіду для наших глядачів. Нагадую, що наступного понеділка наша програма буде дещо сумна, присвячена проблемі паліативної та хосписної допомоги, тобто допомоги важко і невиліковно хворим. Про це будемо говорити з Тарасом Волковим, начмедом онкодиспансеру, Ігорем Радчуком, лікарем того ж медичного закладу, та Олександром Богданом, головою обласної організації «Червоного Христа». Питання заздалегідь можна надіслати на електронну адресу «Ваше здоров'я @ukrnet». Подивитися наші програми та залишити коментар можна у відкритій групі Фейсбуку «Цікаві факти про медицину» і, звичайно ж, на нашому сайті tvradio.gt.com.ua. Бережіть свої судини, їх багато, але вони у вас одні. Зустрінемось. Дякую. Дякую.